називається «Іде». Олег Назар, лікар-імунолог, кандидат медичних наук, з вами на зв'язку. Ми раді дуже вас вітати, пане Олеже. Добрий день. Так, вітаю вас, доброго дня. Прибула до нас чергова партія вакцини. Ну, безумовно, радісно від того, тому що це означає, що з більше людей ми зможемо провести імунізацію. Утім, у нас є регіони, де от на вихідних жодного заштрака взагалі людям не зробили. Причини невідомі, чи то під грифом таємний. Взагалі зараз ми бачимо таку статистику певного зниження захворюваності. Утім, чи варто розслаблятися зараз і думати, що справді коронавірус відступає і може і так та імунізація і потрібна сьогодні Україні? Ну, я так розумію, що нікуди ця коронавірус не відступить. Тобто зниження кількості захворювання – це зниження кількості зареєстрованих випадків. І проведених тестів. Тобто десь люди не можуть хворіти під виглядом ГРВІ, або не звертатися до лікаря, і ми таких людей упускаємо. Тобто вони не обстежуються, діагнози ніхто не ставить. Другий момент – свята, вихідні, хто від'їхав. Тобто і проблема із вакцинацією, і з реєстрацією випадків. Чому свята? Люди відпочивають, займаються там господарською роботою. Тобто немає часу прийти і щепити. От така ситуація. Я думаю, це зараз свята закінчуються, і вже ми побачимо і підвищення кількості провакцинованих. Ну так, тому це що і великодні свята, я думаю, що зараз якраз два тижні. Два тижні якраз пройде, і якщо ми будемо робити достатню кількість ПЛР-тестів, то ми зможемо побачити і справді. То чи несвоєчасною була заява міністра охорони здоров'я, який сказав, що ми виходимо з третьої хвилі пандемії? Ну, подивимось, поняття хвиля – це таке, знаєте, у нас, і по, як то кажуть, по відношенню до грипу так само дві хвилі є, але ж вони змінюються постійно. Дійсно, якщо дивитись статистику кількості захворюваності або звертаємості до стаціонару, іде зменшення, але це може бути пов'язано як і з кількістю перехворівших та вакцинованих, або з кількістю людей, що не зверталися до лікаря, не звертаються за медичною допомогою. Відкрив інтернет, почитав якісь там зараз знижуючі, попив, вроде як стало краще. Ну, зараз свята закінчуються, буде вже починається трудовий тиждень, і ми подивимось дійсно, які цифри в наявності реальні. Але треба і людей трохи заспокоїти, щоб не були так в очікуванні щось такого важкого. Ну, я думаю, що цей третя хвиля закінчиться протягом 2-3 тижнів. Але людям треба теж свідоміше, очевидно, було підходити до питання святкувань, тому що ми бачили засилля людей без масок, які не дотримуються жодної соціальної дистанції. Пішли маївки, шашлики, очевидно, люди разом проводили багато часу, тому, знаєте, сподіватися на те, що воно так все у нас мине, коли ми і самі не дуже відповідально до того питання підходимо, ну, це питання таке. З приводу вакцинації, пане Олеже, як ви сьогодні бачите, чи наздоженемо ми колись Ізраїль за темпами того, як там проходить вакцинація? Ізраїль став таким прикладом сьогодні взагалі в світі того, як в них проходить цей процес. У нас же якось так видається, що вся країна чекає чи Пфайзера, чи незрозуміло чого. Це ми більше, ну, знаєте, як сказати, ми будемо шукати будь-яку причину, щоб нічого не робити. Знаєте, якщо людина хоче зробити, да, шукає можливість, якщо не хоче, шукає причину. Я думаю, це один з варіантів, щоб нічого не робити, або дочекатися, ну, як це кажуть, поки гром не гляне, да, як не перекрестіться. Ну, інший момент, дзвоночки вже є, да, Ізраїль зараз закрив вже відвідування для українців. У мене були вже такі випадки, коли ага, з України все щеплений, не щеплений, ні. От така справа. Тобто я думаю, що люди, які стикнуться зараз з цими паспортами, з цими дозволами на відвідування стран інших, більш-менш почнуть свідоміше відноситись до вакцинації. Ізраїль – це окрема держава, там є релігія, там є, як то кажуть, довіра до суспільства, до держави. Якщо держава сказала, вони все виконують. У нас якось так оце, ну, менталітет. Пане Олеже, тут ми цікаво. Ми вважаємо, що якщо держава щось робить, то треба якби це не до кінця виконувати.
Ну, сподіваємося, що таки виконаємо все до кінця. Я б хотіла з вами поговорити про те, от саме нагадати ще раз, яка вакцина до нас приїхала. Це 500 тисяч доз вакцини CoronaVac. Але тут є такий нюанс, наприклад, в Європі її ще не затвердили. Там є затвердженими лише 4 вакцини. Ця китайська вакцина туди не входить. І в ООС не зробили ще жодного висновку по цій вакцині. І тут можуть бути такі нюанси, що, в принципі, так, її визнали дієвою, але якщо, наприклад, українці, які прищеплені коронаваком, захочуть поїхати в Європу, коли введуть ці ковід-паспорти, то, ймовірно, вакцинація цим препаратом, вона не буде дійсною. Тож, як робити, ну, як виходити з цієї ситуації і чому з коронаваком є такі проблеми? Ну, проблема не з коронаваком, а проблема, ну, знаєте, є таке поняття, як торгова війна. В Європі свої виробники, в Китаї свої, в Індії свої. Питання – це здоров'я людей, це найменш останнє, до чого там. Зник у нас зв'язок з паном Назаром. Я думаю, що зараз редактори спробують ще раз його відновити для того, аби... Є вже, да, пане Олеже? Прошу продовжити, тому що так. Зник зв'язок. Так. Питання є. Значить, що стосується знову таких цих вакцин, кажу, перше, це йде, як то кажуть, боротьба між виробниками. Другий момент, якщо дійсно введуть ті паспорта, оці коронавірусні, які планує ЄС, там буде відмічено, чим вакцинувався, коли, скільки раз вакцинувався, або чи хворів, або рівень антитіл. І ніхто ж не відмінив той ПЛР-тест перед прибуттям і після, як то кажуть, виходу з літака. Тобто все рівно буде відмічено, що людина вакцинувалася, або її заставлять пройти не оцей ПЛР-тест, або надати довідку, що людина хворіла і має вже рівень антитіл. Отак, тобто все рівно можливість відвідування є, певні можливості, як то кажуть, для людей. Не думаю, що повністю заборонять або повністю не будуть признавати ту вакцину. Час потрібен. Скажіть, будь ласка, пане Олеже, ну а якщо людина в Україні отримала дозу ковішилду і не буде, або якоюсь іншою, а тепер зараз, ну, із того, що ми маємо, як? Чи може вона другу дозу використати оцієї коронавак? Чи можуть їй таке запропонувати? Ну, бажано якраз вводити ту вакцину, яка була попередньо, але ж якщо її нема, то дозволяється. Це рівно проблема яка. Вакцина, яка вводиться, викликає синтез імуноглобулінів специфічних та активація клітин пам'яті. Це може бути вакцина така і така. Ну, не думаю, щоб вже було так от на 100% несумісно. Тому, якщо не вакцинувались одною вакциною, то друга доза може бути введена і іншою вакциною. Це рівно, як то кажуть, суть одна і та сама. Стимуляція імунної системи, введення того антигенного матеріалу в організм. Так? Так що, я думаю, проблем не буде. Пане Олеже, ну і що стосується мутації коронавірусу, сьогодні от в світі говорять вже про різні, да, бачимо, яка біда відбувається в Індії, взагалі там, та, ну, просто апокаліпсис якийсь. Як сьогодні от симптоматично коронавірус по-іншому проявляється у людей? Чи молодша є, чи ні? Які ваші оцінки? Ну, зараз ми спостерігаємо більш швидкі та важкі перегляди. Тобто на початку була, ну там, як то кажуть, трохи змінилась вікова група. Якщо це були раніше особи похилого віку, то зараз більше це підлітки та діти. Але знову-таки ми бачимо важкий перегляд. Вірус стає більш агресивним. Я думаю, це ненадовго. Ну, що таке мутації? Мутації дозволяють, як то кажуть, вірусу уникати активності нашої імунної системи. Мутації дозволяють імунній системі працювати проти вірусу. Ну, що таке мутація у вірусі? Так званий антигенний дрейф і шип, тобто зміна поверхневих рецепторів. А ядерні структури внутрішні залишаються ті ж самі. Тому все рівно щеплення будь-якою вакциною буде стимулювати синтез антитіл до будь-яких цих штамів. Мутація буде проходити, та людина, як сказати, вакцинація на 100% не захищає від зараження, але вона дозволяє легший перебіг того захворювання. Якщо організм вже готовий, є антитіла, є клітини пам'яті, ми, якщо навіть заражуємося, ми можемо навіть і не відчувати тієї інфекції. Тобто імунна система спрацювала, антитіла підвищились, клітини, ці кіли реактивувалися, все, вірус знищений.
Може там температурка підскочить десь на добу і все. Тобто все рівно будь-яка вакцинація будь-якою вакциною дозволяє нам захищатися і від мутованих штамів. Все рівно основна ця генетичний склад залишається сталим. Тому вакцинація, як то кажуть, ефективна при будь-якій мутації того коронавірусу. Пане Олеже, якщо він є коронавірус, від нього вакцина буде захищати. Тут дуже цікаво саме поговорити про те, яким чином лікуються українці. От я особисто стикнулася з тим, що не всі, хто хворіє на ковід, сприймають те, що не, скажімо, цей вірус, він ніяким чином не реагує на антибіотики. І, власне, люди самі собі навіть можуть призначати антибіотики, вони, на жаль, доступні в аптеках, можуть піти купити. От як тут, дійсно, чи варто знову проговорювати про те, щоб люди не займалися самолікуванням, а все ж таки довіряли своїм сімейним лікарям, і яким чином тут взагалі оцінювати цю ситуацію з самолікуванням пацієнтів? Ну, питання в тому, що вірус не лікується антибіотиками. Так, але ж питання в тому, коли людина приходить до лікаря, не в першу добу, а вже там третя, четверта. Антибактеріальні препарати, антибіотики показані при розвитку бактеріальних ускладнень. Чому загроза йде вірусної інфекції? Тому що протягом 3-4 днів активується супутня бактеріальна інфекція. І тоді вже призначаються антибіотики для лікувального ускладнення. Тому дійсно, якщо людина відчуває ознаки ГРВІ, да, тобто респіраторне захворювання, температура, нежить, слабкість, там призначається що? Нічого. Тобто питво, і все рівно людина має звернутися до лікаря. І лікар вже визначає, чи антибіотики потрібні зараз, якщо є додаткова бактеріальна інфекція, чи там через певний час, або не потрібне взагалі. Тобто самолікування тут призводить до того, що людина профілактична починає вживати антибактеріальну терапію, антибіотики, і формується так звана антибіотикорезистентність. І ті ж самі інфекції, бактерії, які є в даної людини, вже будуть нечутливі до антибіотиків. І коли на 5-6 добу, можливо, йде активація вже власної бактеріальної інфекції, ті антибіотики вже не будуть допомагати. Тому все рівно звернутися до лікаря, лікар має прописати при необхідності лікування. Другий момент. Ми не лікуємо коронавірус, ми лікуємо ускладнення, які він викликає. Бо проти коронавірусу препаратів практично не існує поки що. Є противірусні, але вони, як то кажуть, на стадії дослідження, і коли вони з'являться вже так, ми не знаємо. Є там певні успіхи, є певні повідомлення, але все, що ми проводимо лікування в стаціонарі, це лікування ускладнень, профілактика ускладнень. Тому якщо людина захворіла, все рівно будь-який прояв вірусної інфекції до лікаря, і лікар вирішує, як проводити лікування. Все, що людина може сама робити, це що? Це, як то кажуть, обільне рясне питво і більше нічого. Вітаміни тут так само нічого не дають. Пане Олеже, ми дякуємо вам. Так. Та дякую, що доєдналися. Олег Назар, лікар-імунолог, кандидат медичних наук, до нашої розмови доєднувався. Дякуємо йому. Ще раз нагадуємо, що бережіть себе і самі себе рятуйте масками, дезінфекторами, соціальною дистанцією. Це